Він сказав: «Мам, якщо мені судилося, я не можу лежати на дивані, дивитися, як по телевізору, як вбивають наших хлопців. Що я скажу своїй дитині, своєму сину, коли він підросте? Я кажу: Сережка, ти ж хворий, тебе ж зір зовсім поганий, куди ж ти йдеш, дитину? Мама, все, цим було сказано все». Нехай це не звучить пафосно, але він справді був розумним, освіченим людиною з великої літери, який ніколи нікому ні в чому не відмовляв. Він завжди намагався допомогти, підтримати. Якщо він не знав, як це зробити, він казав: «Я щось спробую». Допоки ми будемо пам'ятати про нього, допоки він буде жити в нашій пам'яті, у нас є надія на те, що у нас щось зміниться.